Як розповідає Ольга Каліщук, на її городі росте картопля, кукурудза, буряки. Проте найбільша гордість – гарбузи. Їх жінка вирощує вже 10 років. На гарбузовій каші виросли і діти, жартує Ольга Петрівна, і шестеро онуків. Секрет успішного врожаю – жодної хімії. Я їм нічого, підживлення ніякого не даю, тільки гниє все. Бо як підживляєш, гарбуз смаку немає, по-перше, і він портиться. Він дуже сочистий робить, а так саме краще. Він без ніякого, без нітрифосу. Без нічого, то він саме кращий. І для дітей маленьких беруть на супчики, на все. То я не можу такого підсипляти, підживляти. Такий малий, як він є. Ольга Каліщук з власного досвіду переконана, гарбуз – це ціла аптека у вашому домі. Гарбузовий м'якуш корисний при загоєнні ран, виразок, наривів та опіків. У ньому багато заліза, тому надзвичайно корисно їсти гарбузову кашу тим, хто хворіє на малокрів'я. І навіть здоровим людям лікарі рекомендують їсти гарбузову кашу щонайменше 3 рази на тиждень додатково до звичайного раціону. Там тому 2 роки більше купляють. Чи людям не вистачає грошей, чи що, не знаю. І дорого я не тиво, то продають вони по 7, по 10, а я продаю так, щоб людина мала задоволення і право. Продаю такі і по 5, по 4. Якщо бачу, людина приходить, хоче взяти, а грошей нема, то мушу дати так, як воно виходить. Цінні навіть квіти гарбуза, стверджує Ольга Каліщук. При сильному кашлі вона гарбузовий цвіт запікає у тісті і їсть як коржики. Переконується і ласощі, і ліки, і хороша профілактика.